Святково вбрана ялинка та вдосталь українських страв біля імпровізованої печі і на столі. Зал місцевого клубу в Малій Яблунівці перетворився на справжню українську хату. Які годиться, гостей зустрічали господар з господинею. Зібралися не лише рідні, а й куми. А там, де куменьки, як же без пісні. Гумор та веселі жартівливі пісні, звичайно, додавали святкового настрою глядачам. На сцені розіграли і справжнісінький вертеп. Були і коза, і лікар. Та який же святвечір без українських колядок? Їх співали і дорослі, і діти. Розділити радість найсвітлішого християнського свята з жителями мікрорайону, що за багато років став для нього вже рідним, приїхав цього дня і колишній місцевий депутат від цілих громад, а нині радник міського голови Олег Трушкевич. Хочу всіх поздравити з Рождеством Христовим. Наш мікрорайон відзвячив таким святом. Ми з секретарем міської ради, з депутатським корпусом вирішили привітати їх подарунками. На даний час зараз робить техніка комунальника, розчищаються дороги Малої Яблуновки. Всього саме найкраще даному мікрорайону, щоб він процвітав. Дітей Олег Трушкевич поздоровив солодкими дарунками, а завершили свято традиційно – колективною колядою. Інна Шульгаєв, Ген Третяк, спеціально для Агенції Теленовин.